Я дуже гордий, що я українець. Я дуже гордий, що я доброволець. Я доволі давно вже в боротьбі з цією червоною заразою. В 2014 році Росія не мала той сили, яка має зараз. Війна торкнеться всіх. Вони будуть нас знищувати зсередини, вони будуть нас знищувати ззовні. Треба виховувати націю воїнів. Ви приїхали в Україну у 2014 році. Чому ухвалили для себе таке рішення і, власне, як відреагували рідні? Я був свідком початку Майдану наприкінці 2013 року. На початку 2014 просто прийняли рішення, як на екскурсію з'їздити на Майдан в Київ. Потім у мене були плани давно переїхати в Україну, почати тут свій бізнес. Але коли я повернувся вже назад в Росію, побачив ту сумасшествие, яке там коїлося із-за цього Майдану. Ну, доказувати комусь, що тут немає ніяких бандерівців, фашистів, я не хотів. Час збиратися, а коли вже почалися ці криваві дії і вторгнення в Крим, то вже не було часу думати, то залишив все, взяв квиток на потяг такий. Важко було, ну, взяв. Приїхав сюди 10 березня 2014-го, вступив до лав самооборони. Ну, далі пішло блокпости, потім пішов до лав добровольців в правий сектор. Ну, далі вже пішло-поїхало. Ну, там в подальшому були проблеми з отриманням громадянства, бо не дуже нас так, полюбили. Ось. Громадянство я отримав тільки минулого року, от на початку минулого року. Ось. До цього часу мали громадянство в Росії, так? Так, так. Ну, такий, скільки то, майже 9 років був як нелегал. Ми всі були як нелегал. Ну, такі, воюючі нелегали. А отже, по новому закону, на підставі того, що ти воював, тобто це основне, нам дали громадянство. Ще не всім, не всі встигли. Почалась війна, і зараз у деяких добровольців іноземних так і вони в такому завішеному стані. Є багато загиблих. Ніхто не відмовився воювати. Всіх, кого знає, багатьох знає. Іноземних добровольців всі зараз воюють. Це іноземні добровольці ви маєте на увазі з різних країн чи саме з числа росіян? Ну, більшість тут росіяни. Росіяни, білоруси. Це люди, які починали ще з 2014-го, так? Ще так. З АТО та ООС. Їх було багато. То, ну, насправді, ну, це факт. Дуже багато в 2014-му приїхали воювати, вони брали відпустки там вдома, щоб не підставляти свої родини. Серйозно, вони так тут і загинули. Ну, вони всі безім'яні. Не те, що без усі зникли, просто безім'яні. Вони герої. Ну, багато було людей. Тому болюча тема. Я не те, що вважаю, я знаю, що я українець. Ось. Україну я дуже люблю. Україна — це круто, дуже багато людей тут просто не розуміють цінність українського паспорта, тої свободи, яка є в Україні. Дуже багато людей не розуміють. Ось. Тому я дуже гордий, що я українець. Я дуже гордий, що я доброволець. До сих пір я доброволець. Тобто я так офіційно нікуди не війшов. Сподіваюся, що війну я закінчу теж добровольцем. Ви зараз у складі батальйону «Сонечко», так? Так. Взагалі я в «Сонечко» з 15-го року. Комбат чесний прийняв мене в «Сонечко». Я так до сих пір там перебуваю. На зараз, от вже на цій повномасштабній війні, я до них пішов просто тому, що захотів більше адреналіну. Я був тут, у складі добровольчого підрозділу, але захотілось більшого такого, бо там рівень адреналіну зашкалюючий. По-перше, це гур, по-друге, це добровольці. Розумієте, все ж таки штатні і не зовсім це таке. Ну, багато хто зрозуміє, про що мова. От. Ну, плюс командири, вони мої друзі. От. Мені багато, що в них подобається. От.
це люди, які не ламаються розчаруваннями. По-перше, у них доволі такі, знаєте, міцні погляди в цьому житті. Вони за здоровий націоналізм, так само, як і я. Ви почали свій бойовий шлях вже в Україні, але в цивільному житті не мали бойового шляху, так? Я маю на увазі, до 2014 року ніякою військовою справою не займалася. Мав. Я доволі давно вже в боротьбі з цією червоною заразою. Я абсолютно був підготовлений. До речі, що мені сподобалось в сонечках, вони дуже професійно підходять до підготовки. І раніше це так було, і коли в 14-му почалась війна, до речі, сонечко, то з них і почався правий сектор. То треба казати правду. Зі спецпідрозділу сонечко почався правий сектор. Повномасштабна війна, коли розпочалася, чи були готові до неї, чи очікувано для вас це було, і де вона вас застала? Абсолютно очікувано. То неочікувано було, що ну, так трішки пізніше почалась. Вона мала була початися майже на рік раніше. Застала тут, в принципі, я знову ж мав одразу потрапити до лав сонечка, але тут у мене були друзі. В Запоріжжі тут мають. Так, я тут мешкав, я тут отримав громадянство. Я, в принципі, був прив'язаний тут до міграційки, бо тут це все робилось. Так, повномасштабне вторгнення застав тут. Одразу висунулись на Мелітопольський напрямок, і з того все почалось. От, перші втрати. Ось, деякий час тут були проблеми, я захворів дуже сильно. Ось, здоров'я вже, чесно, не то. Приїхав я сюди, мені було 37, зараз мені 47. Плюс я таке життя, що ну, воно трішки виснажує. І от на початку цього року я вже перейшов, коли всі свої справи, ну, скажімо так, невідкладні я зробив, я вже перейшов до сонечок. Так, застав тут. У вас вже є досвід, ви можете порівняти 2014 рік і зараз повномасштабну війну. Це одне і те ж, чи кардинально різне? Абсолютно кардинально різне. Дивіться, в 2014 році Росія не мала той сили, яка має зараз. Абсолютно. Ну, то правда. І ми перемагали. Що там було далі, ну, то вже вирішують у нас слідство і тому подібне. Але була можливість одразу їх поставити на місце. Всі ці роки вони нарощували зуби. Ну, те, що зараз сталося, ну, не можна сказати прямо, да, хто винен. Тобто ті, хто зараз кажуть, що винна влада, вони самі не готувалися. І на зараз вже, коли людям кажуть, що готуйтесь, вона, ну, війна торкнеться всіх. Ні. Ніхто нічого не робить. Розумієте? Ну, от просто от чомусь дуже велика частина суспільства, вони чомусь впевнені, що їх якось воно це обійде, що будуть воювати професіонали. І коли там до повномасштабного вторгнення там в тих соцмережах усі писали, та ви що, та ми будемо там стріляти з кожного вікна. Та ні. Ні. Треба виховувати націю воїнів. Навіть якщо ми зараз виженемо їх за свої кордони, війна не закінчиться. Ну, от, ну, треба це прийняти так, як воно є. Ми маємо стати нацією воїнів. Все. І цим все сказано. Якщо цього не буде, проблема буде постійна. Вони будуть нас знищувати зсередини, вони будуть нас знищувати ззовні. На жаль, гинуть молоді. От мені дуже боляче, що гинуть молоді, дуже молоді. Ми генофонд втрачаємо. Це страшно. Повномасштабна війна вже понад рік триває, і так як наші військовослужбовці вчаться, вдосконалюються, так, але ж і ворог не спить, він також вдосконалює. І з вашого особистого досвіду, що бачите, чи дійсно ворог також змінює свою тактику, стратегію і вчиться на своїх помилках? Вони
Вони просто випробують ці стратегії. Ми знаємо, що вони роблять, як вони роблять. Тобто ми теж професійно готуємось. В принципі, даємо відповідку. Їм все ж таки простіше, бо ті китайські технології, вони були ближче до них. Я точно вам можу сказати, що Китай не робив тих самих мавіків суто для якоїсь цивільної роботи. Вони були зроблені для війни. Для того, щоб нам зробити один камікадзе, нам треба 450 доларів. Ну, десь в середньому 18 тисяч гривень. Ось. Зараз ви можете просто заходити в інтернет і бачити, що ці дрони камікадзе вже продаються по 23. Розумієте, тут просто, як тільки закінчиться конкретно бізнес на цій війні в багатьох, звичайних людей, які просто хочуть заробити, тоді ми почнемо воювати по-справжньому. Зараз це проблема. Для того, щоб результативно відпрацювати, я маю вийти з екіпажем, нормально, впевнено відпрацювати, я маю приїхати мінімум з 20 дронами. Коли показую, що там комусь підігнали пару дронів, ну, то таке. Ну, ти порахуйте, 20 дронів по 450 доларів, плюс треба додаткове обладнання, воно теж не дешеве. Треба транспорт, треба пальне, хлопцям треба захист і тому подібне. У них це все є. Плюс, знову ж, от з тих часів, коли радянщина нас, українців, роз'єднувала, їх вона навпаки отак, от, ну, знаєте, от скомплектувала ідеї ворогів навколо. От їх перевага в чому? Вони мають ідею таку міцну. Для них вона класна, вона орківська, вона не людська, просто якась, вона страшна. Але вона в них є, і вона загальна. Перед початком нашої розмови ви згадали, що окупантам треба лише випалена земля. Чому? Чому ось так така ненависть, і чому ось так сильно бажають знищити українців і, власне, все навколо? А ви пам'ятаєте от ці анекдоти, такі принизливі, там, про чукчу, про хахлів? От вони на цьому виховувалися, їм вбили якусь таку, знаєте, думку міцну, що всі навколо з таким як недоліком меншовартості, а вони всі такі правильні. Якщо людина багато років то не знала правди, ну от такими вони виросли, то майже 100 років виховання. Комуністична зараза. Це реальна зараза. Вони трішки поплутали той розвинений соціалізм, який є у нас в Європі. Там реальний соціалізм, да, там, де такі гасла, як кадри рішають все, от воно було, да, в Радянському Союзі. Люди, наш головний капітал, от вони від цього відштовхуються. А там все ж таки це таке царське правління. І не маючи нічого, вони. Ну, тут така велич, да, от це от російська, ось, тому йдуть, тому вбивають. По перехватах ми чуємо, як вони збігають з лікарень, зі шпиталів, і йдуть воювати далі. Чесно. Ну, я не кажу, що у нас такого нема. У нас, я вам скажу, героїзму вистачає. У українців героїзму во. Ну, ось, але і в них є теж. Так, дуже багато часу трішечки брехало, що вони ось такі там лаптіногі, то вони глупенькі. Ні, це орки. Орки, які хочуть знищити все. Вони знають, що вони бомблять мирне місце. Вони це все знають. Тому, не знаю, тут не треба довго за це казати, просто треба зрозуміти. Це орки. Ми погані. Погані, тому що ми живемо краще. Тому вони приперлися для того, щоб знищити нас. Знищити і побудувати тут, ну, то своє, от, то, що в них там є. Ніби побудувати. Ну, тобто зараз, в принципі, це війна добра зі злом. Пане Андрію, вже маєте досвід, вже знаєте, з чим ще мусимо ми всі боротися, так? Чи маєте план вже на потім? Зрозуміло, що зараз до перемоги, а потім, після перемоги. Що далі? Після перемоги?
сказати чесно, багато хто про це не каже. Після всіх війн, після всіх конфліктів в суспільстві стає така проблема. Як бути з ветеранами? Так? Ну, ми маємо воювати. Ми всі маємо воювати до кінця свого життя. Бо з війни неможливо повернутися. Серйозно. Це от не те, що моя думка, я вам так кажу, воно так є. Так кажуть і мої командири. Ми всі маємо воювати. От допоки ми там не вийдемо на пенсію, ми маємо воювати. Тоді проблема вирішиться. Плюс, ну, в першу чергу, повага все ж таки до тих, хто, ну, хто здобуде цю перемогу. Боротися? Боротися треба за справедливість. У нас в правому секторі, в тому ж правому секторі, конкретно приймати участь в бойових діях, ще тоді, в 14-му, це треба було заслужити. Так само, як в Сонечки, там народу було багато. Але конкретно в бойові дії відправлялися тільки ті, хто, ну, заслужив цього. Ви згадали, що торік отримали українське громадянство, український паспорт. Що він означає для вас? Гордість. Реальна гордість. Дуже довго чекали. Дуже було проблематично. Були часи, коли це було небезпечно для життя. Бути нелегалом. Була стаття за найманство. Чомусь. Хоча ми в правому секторі ми не отримували зарплатню. От. І не було, ну, в добровольчих підрозділах. Але стаття була. Ну, я ж кажу, гордість. Таке приємно, чесно. Я коли отримав, то, ну, спочатку був шок. Я не вірив, що все ж таки ми, ну, хтось дожив до цього, бо багато хто не дожив до цього моменту. Тому такий файно. Пане Андрію, я вам дуже дякую за розмову і вперед до перемоги. Так, ми переможемо. Смерть ворогам.